Новини з Росії тимчасово змусили нас відволіктися від наслідків Каховської катастрофи, але вони значно реальніші, ніж Пригожинський бунт. Тому зараз говоритимемо про те, як вберегти своє здоров'я від хвороб, які можуть розповсюдитися саме через підрив ГЕС, із медичною експерткою ЮНІСЕФ Катериною Булавіновою, яка сьогодні в нашій студії. Пані Катерина, рада вас вітати. Я дуже рада вас вітати. Розкажіть нам, наскільки станом на зараз реальний потужний спалах інфекційних хвороб у зоні підриву Каховської ГЕС, а може і поза її межами? А як я люблю казати, тут все залежить від самих людей, від їх свідомого підходу до того, що вони п'ють, що вони їдять. Але поговоримо, може, почнемо трішечки з іншого. Почнемо з моєї улюбленої теми, з вакцинації. Чому вона важлива в цей момент? Наприклад, люди розбирають завали, так? Там десь щось упало, намокло, там розтрощене, щось треба кудись там, не знаю, витащити. І треба, щоб вони були свідомі того, що є ризик правця. Кожні 10 років доросла людина отримує за рахунок держави вакцину від дифтерії правця. І я думаю, що багато людей не пам'ятають, що треба було її зробити. Тому, будь ласка, коли буде доступ до медичної допомоги, а він є і вакцини є, може він трішечки ускладнений, але коли людина кудись виїжджає, де є відкрита амбулаторія, де є кабінет щеплень, будь ласка, поставте в свій план зробити вакцинацію від дифтерії правця. Ще раз кажу, що вона безоплатна за рахунок держави. Якщо є можливість, можна зробити вакцинацію від гепатиту А, бо це також кишкова інфекція, яка передається через може передаватися через брудну воду. Якщо буде такий доступ до цієї вакцини, наприклад, як до гуманітарної вакцини, або за власний рахунок є така можливість, її має сенс зробити, бо це проблема надовго, так? Ну, поки вода буде очищена, літо, жара, там все таке інше. І третє, ми бачимо кадри, як рятують тварини, це дуже добре, і це, ну, там прям дивитись, да, як врятували собак, навіть їжачків. Але є ризик того, що хтось з цих звірів вас вкусить. І тоді може бути ризик сказу, який є невиліковним захворюванням. Да? Ми не знаємо, чи ця тварина там хворіє на сказ, чи її вкусила інша тварина, яка була інфікована сказом. Для того, щоб не ризикувати, якщо це тварина, яку ви не знаєте, якщо це не ваш собака, якого ви знаєте, який живе з вами, або навіть якщо це ваш собака, але він там десь був на, не знаю, там сидів на даху або де ще, і його теоретично могла вкусити якась інша тварина, і він поводиться дещо незвично, то якщо вас вкусив собака, їжак, лисиця, будь-яка інша тварина, то треба зробити вакцинацію на сказ, обов'язково поговоріть зі своїм лікарем. Якщо нема доступу до вашого лікаря, або, наприклад, ви не можете дозвонитись, це відкладається, і вам треба якась порада, ви завжди можете подзвонити на гарячу лінію, яку, мабуть, під час нашої розмови хтось побачить там на екрані. Обов'язково. Це гаряча лінія ЮНІСЕФ МОЗ, вона називається «Спільно до здоров'я». І ще, якщо в сім'ї є діти, не забувайте про вакцини для дітей всі, бо це вбереже їх від всіх хвороб в такий складний час, коли і доступ до води ускладнений, і жара, і все таке інше. Тобто потрібно вакцинувати дітей за календарем вже зараз, якщо або коли з'являється доступ до медичної допомоги, бо ми всі розуміємо, що є і розмиті дороги, і неможливість доїхати, але якщо такий доступ з'являється, поставте це, будь ласка, в свій план. Кілька уточнень. Вакцинація від правця. Якщо людина не пам'ятає, може вона 8 років тому краще робила, а може 20. Краще зробити більше, ніж менше. Тобто навіть якщо ви зробите її раніше, нічого страшного не буде, ну може бути місцева реакція трішечки більше. Що таке місцева реакція? Напухне і буде боліти плече, наприклад. Але це не страшно. Найважливіше, що ви отримаєте захист від правця і дифтерії, бо це вакцина від дифтерії правця. Ще раз скажу, що вона надається державою безоплатно для кожної здорової людини, кожні 10 років, і вона зараз в наявності є. Дуже легко щось собі пошкодити, коли ви щось робите, навіть просто в городі, навіть без такої катастрофи, як там. Але там багато людей щось роблять на вулицях, і це стосується не тільки мешканців, а й, наприклад, волонтерів, які виїжджають допомагати. Я дуже раджу всім волонтерам бути уважними стосовно своєї вакцинації від дифтерії правця. А щодо вакцинації
вакцинація від гепатиту А. Ця вакцина не є в державних планах, так, з імунізації, тобто її треба купувати. Її треба купувати, вона в наявності є в невеликій кількості, але якщо, наприклад, ви волонтери, їдете допомагати на території, які залиті водою і де немає у вас такого легкого доступу до чистої води, я б дуже радила це зробити. Це не такі великі кошти, це не страшна смертельна хвороба, але вона доволі неприємна, тому можна таку вакцинацію було б зробити. Ми також сподіваємося, що може вона буде як гуманітарна допомога в якійсь кількості доз для дітей з цих регіонів. І якщо людина хоче цю вакцину придбати, то вона теж є в наявності, так. Це не є проблема. Наскільки мені відомо, це не було проблемою на останній тиждень. Наприклад, я направляла пацієнтів робити таку вакцину, так. На жаль, не від усіх інфекційних хвороб можна захиститися за допомогою вакцинації. І зараз ще ж проблема в тому, що ця повінь, спричинена Росією, вона попіднімала і скотомогильники, і місця захоронення людей, і вигрібні ями. Тобто все це потрапило в воду. Які тут можуть бути наслідки? Головне, що людям робити, аби себе захистити? По-перше, я б дуже радила всім подивитись ефір, який ми зробили з заступником міністра Ігорем Кузіним на цю тему. Він головний санітарний лікар в Україні. І він дуже гарний експерт і дуже спокійний, і він дуже так, все пояснює доступно для людей, на мій погляд. І це цікаво також про те, що держава робить, не тільки про те, що людина може зробити, а про те, що держава також робить. Ми зараз будемо говорити про те, що людина може зробити для себе, але для всіх, хто хоче подивитись, подивіться на сторінці Facebook UNICEF Ukraine, або на YouTube UNICEF, або на каналі доктор Булавінова, подивіться цей ефір з паном Ігорем Кузіним, головним санітарним лікарем України, про то, як держава вирішує всі ці питання стосовно води. Він дуже цікавий. Тепер про те, що людина може зробити для себе. По-перше, треба оприділити, що таке чиста, безпечна вода. Найбезпечніша вода – це вода бутильована. Або та вода, яку місцева влада привозить у цистернах з питною водою. Ця вода безпечна. Її можна пити, її можна використовувати, наприклад, для того, щоб змішувати суміш. Найбезпечніше для дітей, які там є маленькі діти, не так багато, але є. Найбезпечнішим для дітей є грудне вигодовування. Але якщо так сталося, що дитина на смішаному вигодовуванні або отримує тільки суміш, ця суміш дуже важлива, щоб вона була розведена тільки чистою, безпечною водою. Не водою з колодязя, бо ми не хочемо нітратного отруєння, тобто це повинна бути чиста, безпечна вода, як з причини потенціальних хімічних ризиків для дитини, так і з причини потенційних ризиків кишкових інфекцій. Перекип'ятити цю воду не допоможе? З колодязя ні, не допоможе, тому, будь ласка, для дітей, маленьких, особливо дітей, використовуйте тільки воду, яка безпечна, тобто бутильована або та, яка розвозиться місцевою владою або рятувальниками в цистернах з очищеною водою, і де вони гарантують її якість. Якщо, наприклад, немає доступу до такої води, зараз ми вже не про маленьких дітей, а для всіх, є також таблетки для очищення води, їх також і ми, як ЮНІСЕФ, наприклад, завозили, багато інших організацій. І їх наразі роздають також на місцях. Уважно читайте інструкцію до цих таблеток, бо вони хлорують воду в першу чергу. І уважно читайте інструкцію, і ви зробите цю воду безпечною стосовно кишкових інфекцій, що найважливіше на зараз. І можете також її потримати там деякий час, це теж описано в інструкції, щоб не було цього запаху специфічного, щоб він просто вивітрився. Тобто, найголовніше – це вода. Звертаю вашу увагу також, що, наприклад, є люди, які думають, що для пиття ось це в мене безпечна вода, а коли я чищу зуби, то це можна робити любою іншою водою. Ні. Тобто, все, що для їжі, все, що для чищення зубів, наприклад, тобто все, що попадає вам у рот, повинно бути безпечною водою для того, щоб уникнути кишкових інфекцій. І також миття рук. Дорослі взагалі не звикли мити руки. Не завжди навіть роблять це після туалету. Трішечки краще ця ситуація стала під час ковіду. Пам'ятаєте, коли всі казали мити руки, мити руки? Санітайзер, які руки були в корці після того. Але на зараз не дуже дорослі миють руки, бо зараз літо. І ми всіх просимо мити руки. З підтоплених територій не вживати
те, що росте на землі. Тобто, наприклад, там полуницю, да? Тобто щось, що було ну, під водою, потім зійшла вода. Тобто не вживати того, що було покрито цією водою. Mm-hmm. І особлива увага також до риби, бо ми всі бачили ці фоточки, де дуже багато риби. І ми розуміємо, що є велика спокуса цю рибу якось сушити, заготовувати, якось її в'ялити, ну там щось ще робити, що ми звикли робити. Є великий ризик з цієї риби отримати як ботулізм, який є дуже небезпечною інфекцією, так і іншу кишкову якусь інфекцію, так і навіть хімічне отруєння, про яке ми наразі не знаємо, бо ніхто не знає, що в цьому мулі ну, взагалі було, да, на якому ця риба опинилась. Що ще можна сказати, що якщо хтось бачить трупи тварин, наприклад, не знаю, курів або там, не знаю, кози, ну, якоїсь тварини, про це треба сповіщати служби, щоб вони ці трупи прибирали в спеціальні скотомогильники. Це також дуже важливо. З приводу риби ще хотіла поточнити. Тобто цього літа точно сушену рибу на розкладках. Ну, до неї завжди було багато питань, але тим не менше, ну, люди купували. Ми ж це розуміли. Мені здається, що не дуже важливо все зробити, щоб мінімізувати ризики для себе. Не тільки на цих територіях, до речі, на всіх територіях України, бо це жара і літо, і завжди влітку є якісь пригоди так з кишковими інфекціями. Але якщо ви знаходитесь в Україні, там, де люди постраждали від підриву дамби, і там, де була вода і зійшла вода, або, наприклад, нема води, тому що вона пішла і якоюсь водою користуються, яка там, ну, звичайно, її не користувалась, то треба мінімізувати для себе ризики. По-перше, це безпечна вода для їжі, чищення зубів, готовки. Це часте миття рук з милом. І стосовно їжі, це ніякої в'яленої, сушеної, якоїсь, не знаю, копченої риби, яку ви купуєте на базарі або на якомусь такому спонтанному, як це, навіть не знаю, як це називається, да? На розкладочці, да, десь. Стихійний ринок. Стихійний ринок. Тобто нічого цього не робіть, бо треба краще готувати їжу там, де ви впевнені, що вона пройшла термообробку, а з рибою, з цією, навіть якщо вона пройшла термообробку, ще раз хочу нагадати, що там може бути якесь хімічне отруєння, про яке ми навіть не знаємо, а термообробка йому не допоможе. Дякую вам, пані Катерино, за те, що нагадали такі прості правила, які можуть насправді врятувати і життя, і здоров'я. Це була Катерина Буланвінова, медична експертка ЮНІСЕФ.